В наступній історії з Маріуполя багато невідомих. Тут патрульні зупинили чоловіка, ніби за порушення правил, а у відповідь той звинуватив поліцейських вживанні наркотиків. Чоловіка затримали, на нього склали одразу кілька протоколів, а затриманий, у свою чергу, написав кілька скарг на поліцейських. Подробиці просто зараз. Є автопригоди, де все стає зрозумілим і очевидним просто на місці ДТП. Є ж такі ситуації на дорогах, де основні нюанси з'ясовуються вже у відділку поліції. І це про наступну історію. Сталося все вночі у Маріуполі. Ось цей чоловік за парканом відділку поліції – власник машини «Деунексія». Він стверджує, затримали його через те, що в його автівці не горів один з габаритів. Причому не просто затримали, а ще й грубо порушили його права. Був встановлений сотрудниками поліції без якихось об'яснень перед Кальмарським мостом. Сказали, що був у мене не включений світофор. Поворот, на что я их попросил предоставить мне доказательства моих нарушений, на что мне не были предоставлены доказательства, не были объяснены мои конституционные права. У поліції ж запевняють, чоловік, м'яко кажучи, перебільшує. Все розпочалося з того, що патруль поліції просто попросив у чоловіка показати їм документи на машину, що викликало у водія непередбачувану реакцію. Вони зупинили водія, який порушив правила дорожнього руху, та не виконував їхню законну вимогу, не надавав згідно статті 32 закону України про Нацполіцію посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та страховий поліс. Водію було роз'яснено його права, його обов'язки, було роз'яснено дії патрульної поліції. От. Водія було запропоновано вийти з автомобіля, так як він не надає, згідно статті 32 кодексу України, закону України про Нацполіцію, не надає документи, які засвідчують його особу. Було запропоновано проїхати до райвідділку для встановлення його особи. До відділку водій також їхати не захотів. Документи так і не показував. А далі почався якийсь безлад. Версій того, як водій опинився в кайданках, дві. Одна від самого затриманого, інша, звісно, від поліцейських. Чоловік каже, що патрульні вибили скло в машині, аби дістати його з салону. Патрульні ж стверджують, що водій затис руку поліцейського склом і намагався поїхати, і внаслідок цього бокове скло машини луснуло. Далі чоловіка повалили на землю, одягли кайданки, відвезли до відділку. Тут то й почалося найцікавіше. Драгер показав, що чоловік тверезий, але у поліцейських виникла підозра, що затриманий міг бути під дією наркотиків. Тож йому запропонували поїхати до наркодиспансеру. Відповідь була досить несподіваною. Мені сотрудник поліції пред'явив тільки що проїхати наркологію і освідчитися. Я сказав, поїду тільки, якщо він поїде зі мною. Я знаю, що він відказався, він боїться. А свидетель наркотики. Не сомневаюсь, что они тоже употребляют наркотики. Те, що чоловік відмовився проходити експертизу, поліцейські зафіксували. А тим часом затриманий продовжив називати поліцейських наркоманами. Это наркоман, снимите. Конечно, вот снимаю, смотри, вот снимаю, смотри. Донецкий наркоман. Ну что, откуда? С киевской пропиской. Да ладно. Да. Это не знаю. Сейчас. И вот это, гляньте, на планаку. А далі випливала ще одна цікава деталь. Виявляється, у чоловіка немає права на керування автомобілем. У 2015 році в серпні місяці був позбавлений права керування на 2 роки. Тобто на час перевірки документів зараз він не має права керувати транспортним засобом. Сам затриманий те, що в нього прав на машину немає, не заперечував. Однак твердо стояв на тому, що він взагалі нікуди не їхав. Мовляв, просто сидів у машині і чекав на людину, яка його відвезе куди потрібно. Далі шарі. Ага. Так прошел срок, уже есть права у вас? Нет. То есть вы без прав ездили? Да я стоял, а не ехал. Ага. За рулем что делали? Сидел. Ждав, поки приїде чоловік з правами. Версія відверто виглядає сумнівною. Втім, це все ще доведеться перевірити. Поліцейські склали на чоловіка кілька протоколів. Той, у свою чергу, написав скарги на патрульних, які його затримували. Очевидно, що крапку в цій історії має поставити суд. Ви ж дивіться більше відео про надзвичайні події та автопригоди на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.